З 19-ї доби від свого народження маленький Адамчик терпить біль. Постійні судоми, реанімації та тривале лікування щодня забирають сили у хлопчика. У перші місяці життя Адамчика мама, пані Іванна, почула страшний діагноз свого сина – ДЦП. У нас куча діагноз. Поставили внутріутробне інфікування, але так як ми вже робили дослідження взяти за кордоном, то всі кажуть, що під час пологів сталося. Пішла гіпоксія головного мозку, не вистачало тиску мозочку і пішла гіпоксія. У 2020 році вдалося пройти 7 курсів реабілітації. Та в цьому році стан здоров'я значно погіршився і реабілітації заборонили. Єдине, що може зараз допомогти – це операція. Протягом 3 місяців ми вже не можемо знайти стан його такий, чого він так себе поводить. Він не спить взагалі вночі, максимум година-дві. Може стати краще, ми можемо зняти спастику з ніг, бо йому дуже викривляє ніжки, ручки дуже в нього постійно так, він зажимається, і то ужасні болі. Щомісяця на медикаменти у родини йде десятки тисяч гривень. В середньому один препарат 900 гривень, це буквально на 2 неділі. Один препарат, але там їх куча. Там одні противосудомні, 5 клізм, які на 5 ночей, точніше, 900 гривень з доставкою 1100 з Америки. А на операцію потрібно зібрати 100 тисяч гривень. Лікаря та клініку, які готові взятися за маленького Адамчика, знайшли. Та часу обмаль, тому благають про допомогу у небайдужих. Дитина не заслуговує на життя із постійним болем. Робити добро разом набагато простіше, тож не залишайтеся осторонь і допоможіть подарувати Адамчику шанс на повноцінне життя.